Протидія наркозлочинності. Правоохоронці прикрили мережу збуту психотропних речовин, які поставляли в межах цілої країни. Мешканець Київщини разом з кількома співучасниками цієї схеми зі Львівщини організували систему продажу наркотиків. Під час обшуків поліцейські вилучили марихуану, амфетамін, рослини конопель та лабораторне обладнання для їхнього вирощування. Крім цього, правоохоронці вилучили зброю та набої до неї, електронні ваги, гроші та чорнові записи. Трьох учасників даної групи було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозри за статтею 307 частиною 2 Кримінального кодексу України «Збут наркотиків». Суд скеровані клопотання для обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Санкції статті передбачають до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.